Коли нападникам Катерини Гандзюк оголосять вирок, чому Генеральна прокуратура відкрила справу на главу Державного бюро розслідувань, та у зв'язку з чим Британія та Німеччина закликають провести засідання Ради безпеки ООН. Про ці та інші події дізнаєтесь впродовж наступних 30 хвилин. Помер 5-річний хлопчик, якого підстрелили поліцейські. Що загрожує копам? Угода з Туреччиною про зону вільної торгівлі готова на 99%, про що не можуть домовитися дві країни. Чому прем'єр-міністр Італії Джузеппе Конте погрожує скласти повноваження? Не приходячи до тями, 5-річний хлопчик, якого підстрелили поліцейські, помер в реанімації. Медики провели надскладну операцію, але витягувати кулю так і не стали, адже це було б ще більшим навантаженням для організму. Лікарі виявили в дитини проникаюче кульове поранення голови, відкриту проникаючу черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Хлопчика доправили до нейрохірургічного центру у Києві. Він перебував у важкому стані та був підключений до апарату штучної вентиляції легенів. Проте врятувати життя лікарям не вдалося. Копам, які вистрелили дитині в голову, сьогодні вручили підозру, змінену на умисне вбивство. Нагадаю, до цього їм інкримінували хуліганство. Голосіївський районний суд обирає їм запобіжний захід. Тим часом очільник поліції Київської області Дмитро Ценов уже подав рапорт про відставку з посади у зв'язку із загибеллю дитини та попросив відправити його в зону операції об'єднаних сил. Детальніше про трагічну історію розкажемо вам вже у підсумковому випуску новин. А нападники Катерини Гандзюк на лаві підсудних визнали свою провину. Напередодні у селищі Покровське, що на Дніпропетровщині, відбулося початкове судове засідання у справі обвинувачених у нападі на херсонську активістку. Винуватці у смерті Катерини Гандзюк на лаві підсудних зізналися. Організатору групи виконавців Сергію Торбіну прокурор просить призначити 6 років позбавлення волі. Такий самий термін має отримати безпосередній виконавець Микита Грабчук. Співучасники нападу Володимир Васянович і В'ячеслав Вишневський можуть опинитися за ґратами на 4 роки, а Віктор Горбунов – 3 роки. Усі обвинувачувані у повній мірі визнали свою вину як у підписаних раніше угодах, так і безпосередньо у залі суду. Вирок обвинуваченим планують оголосити 6 червня. Пофестивалити не вдалося. Козакфест, що цими вихідними відбувся на Дніпропетровщині, вимушено припинив свою роботу. Усе через сильний вітер, що перекидав намети фудкортів, відносив на кількадесят метрів батути із відпочивальниками та зірвав накриття сцени. Відео руйнівної негоди уже розлетілося інтернетом. Шквал навіть забрав одне життя, а кількох відпочивальників госпіталізували із переломами кінцівок. Подарі, будь ласка, відійдіть від сцени. Наша сцена стала літучою. Залишилися цілими, бо не виступили. Хедлайнери етнорок-фестивалю 2019 на сцену так і не вийшли. На своїй сторінці у Фейсбук фронтмен гурту «П'яна бой» Дмитро Шуров повідомив, що виконавці всі цілі, адже виступити просто не встигли. Наразі з гуртом все в порядку, але виступ не відбувся через те, що ураган налетів до виступу хедлайнерів. Сподіваємось, у всіх, хто прибув на величезний Козакфест, усе ок. П'ятий ювілейний український рок-фестиваль закінчився панікою та жертвами. Сильний вітер зірвав дах сцени разом з апаратурою. Шматки металевої конструкції полетіли просто на людей. О, сцена вообще улетает. Сцена ломает. Нет, он не успокаивался, начинал усиливаться. Такое ощущение было, что подрывало просто дальний край сцены. І вона починала переворачуватися. І тоді, звісно, все вже не по ступенькам спригували, а спригували просто зі сцени, з боку, да, через перила, тому що ну, по-другому треба було просто збіжати оттуда. Буревій відірвав частину конструкції сцени, що впала в натовп і повалила глядачів. Люди масово почали тікати з території фестивалю, утім машини почали грузнути у багнюці. Рятувальникам вдалося витягнути 53 легкових автомобілі і врятувати 135 осіб. У компанії, що займалась монтажем сцени, за певняють, у трагедії винна негода. Буревій зробив так, що сцену до сих пір мене власники, вони не можуть як знати, як її розібрати. У
Унаслідок буревію 48-річний житель Дніпра загинув. Чоловік брав участь в обслуговуванні та монтажі сцени. Ще двоє потерпілих, чоловік та жінка, отримали переломи ніг. В урочищі Княжі Байраки, де відбувався фест, відпочивали майже 10 тисяч глядачів. Цілу ніч там не було світла і телефонного зв'язку. Дах цієї сцени було відірвано від основної конструкції, що вказує на неналежне кріплення цієї конструкції. Висновки будуть сказані пізніше, чому так трапилося з цією сценою. Але це вже от з перших явищ, які були засняті. Натомість через стихійне лихо усі заплановані заходи етнорок-фестивалю було скасовано. Команда організаторів усю ніч намагалась ліквідувати наслідки негоди, але робочі все ж запевнили, що сцена постраждала найбільше, а тому відновити її не можуть. Можливо, якби останні приділили більше уваги безпеці, трагедії вдалося уникнути. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». У Харкові коридором ганьби активісти зустріли з'їзд партії «Довіряй ділам», що відбувся цими днями. Більше 1500 людей прийшли пікетувати політичні зібрання, що організували мери Харкова та Одеси. Геннадій Труханов та Геннадій Кернес об'єдналися і разом підуть на парламентські вибори. Деталі у нашому сюжеті. Під палацом спорту два натовпи зійшлися за кілька годин до початку з'їзду так званої партії мерів «Довіряй ділам». Одні прийшли пікетувати зібрання, інші – стати його учасниками. «Стоп реванш» – так назвали акцію, що зібрала 1500 людей. Вони обурені тим, що мери Труханов та Кернес не тільки не понесли покарання за підтримку проросійських сил навесні 2014-го, а й ведуть активну політику. Зокрема, хочуть до нової Верховної Ради. До слова, палац спорту, в якому і відбувся з'їзд партії «Довіряй ділам», у 2014 році став місцем збору Януковича та його прихильників. 5 років тому ці люди, які зараз створили партію, збирали з'їзд, щоб зробити ХНР. Тобто вони хотіли війну в нашій країні, але ми цього не дали. Тобто ці люди зараз створили партію, щоб йти у Верховну Раду. І всім зрозуміло, які вони там хочуть питання пролобувати. Тобто ми проти руського міра, який вони хочуть нам привезти. З українськими прапорами, фотографіями загиблих в АТО воїнів, шаржами на політиків під стіни палацу спорту вийшли представники кількох десятків громадських організацій. Ми прийшли для того, щоб нагадати Кернесу 14-й рік, коли він теж збирав якийсь з'їзд, якийсь там регіонів, щоб розхитувати ситуацію в Україні. Зараз він знову, тому що завдяки тому, що якраз влада, яка була 5 років, так і не змогла його покарати, так і не змогла знайти документального підтвердження, скільки він вкрав у міста. Зараз він знову піднімає хвоста. Вони зараз, тим більше, зараз вони взагалі об'єднуються ще з таким же мером-крадієм із Одеси, для того, щоб уже їм мало дерибанить свої міста, бюджети міст, вони вже хочуть дерибанити цілу країну. Учасників з'їзду до зали палацу спорту активісти пропускали через коридор прапорів. Хтось називав його коридором пам'яті, хтось – ганьби. Приходячи через нього, запрошені на з'їзд були вимушені наступити на залиту червоною фарбою карту України та переступити портрети мерів. Ганьба! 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 Кожен з вас проходив, думає, що хтось нам платить гроші. Спочатку ви думали, що це робить Порошенко. Ні. Це каже українське серце. Будь ласка, виховуйте наших дітей для України, не для Кернеса. Геннадій Кернес відреагував на акцію протесту. Активістів назвав сміттям. То, що ви бачили у стін дворца спорту, це відброси общества. Це просто... Это просто люди, которые вершили мусорні ілюстрації. І поки одна частина натовпу пікетувала з'їзд, інша колона рушила до бюсту маршала Жукову. Пам'ятник радянському маршалу, який активісти уже кілька років намагаються демонтувати через офіційні інстанції, за кілька секунд зірвали з постаменту. Новини «Правда тут». На сході країни окупанти облаштовують другу лінію оборони та неузгоджено мінують навколишні території. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони. Через це впродовж останніх 3 діб загинули 4
4 українських військовослужбовців. Позиції розташовують по всьому периметру та встановлюють мінно-вибухові загородження із використанням протитанкових та протипіхотних мін. Присяга на вірність українському народові. Новобранці весняного призову, що нестимуть службу в кінологічному центрі прикордонної служби на Львівщині, пообіцяли боронити державний кордон пліч-опліч з чотирилапами. Окрім цього, зелені берети відзначили і 74-річчя з дня створення Великомостівського кінологічного центру. Більше подробиць у нашому сюжеті. Присягаю. В один голос 300 юнаків пообіцяли українському народові захищати державний рубіж. Новобранці кінологічного центру Державної прикордонної служби прийняли військову присягу і тепер можуть гордо почепити зелені берети. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. А їхні близькі зі сльозами на очах проводжають їх у ряди військовиків. Наш стояв самий перший у 5-й роті. І ми бачили, як він приймав присягу. Все, ми дуже раді. Він дуже хотів іти відслужити. Він у нас дуже хороший, дуже умнік. А ось раз, два, третя. Третя коробка, четвертий. Ой, мені каже, він за 2 неділі виріс взагалі, я його не можу знати. Він завжди веселий. Він хотів, він пішов навіть раніше свого строку, трошки 20 ще не було, захотів пограничник і сказав, піду. А після урочистої присяги новобранцям дали ще трохи часу, аби обійняти рідних, поцілувати коханих і попрощатися. Адже попереду 12 місяців військової служби у зелених беретах. Я дуже за ним скучила. Ми не бачилися 3 тижні, і я дуже скучила. Зараз мене просто переповнюють емоції. Невдовзі ці юнаки, які ще декілька тижнів тому були звичайними халамидниками, перетворяться на справжніх чоловіків. Родичі неабияк пишаються та милуються своїм сином, братом або хлопцем у формі. Валерія проводжає у ряди прикордонників батько, дає останні повчальні настанови і поправляє зеленого берета. Батько просто колишній військовослужбовець допомагав правильно вдягати берет. Що, казав, що ви неправильно? Ну, трохи поправив. Хлопець каже, служити йде впевнено, адже це його передовсім чоловічий та громадянський обов'язок. Це не є досить таким тяжким для мене. Вже нормально себе почуваю, готовий їхати на кордон служити. Батько ж пишається сином, адже виховав його як справжнього чоловіка. Це його вибір і це його обов'язок. Він є патріотом країни і це його обов'язок. Так що відпускає чи не відпускає, це... Ті люди, які не патріоти України, які не знають, що таке держава, які не розуміють суспільство на сьогоднішній день, ті там можуть ховати, переховуватись, тікати від чогось. Вони все життя так роблять. Усі 300 новобранців вже близько місяця перебувають у військовій частині, адже до того, як скласти присягу, вони впродовж 3 тижнів вивчали ази військової служби у прикордонних військах. Ази стрільової підготовки, статути Збройних сил України, фізична підготовка. І загальні дисципліни, це стосується тактики прикордонної служби. Подальшому після підготовки, яка пройде в кінологічному навчальному центрі і всіх навчальних закладах військовослужбовців направляється для подальшого проходження служби в органах охорони кордону Державної прикордонної служби України. До слова, нині у військах прикордонної служби відзначили подвійне свято. 1 червня виповнило 74 роки з дня заснування кінологічного центру у Великих Мостах. Відтак у річницю створення навчальний центр відкрив свої двері для усіх охочих, аби подивитися справжнє шоу від чотирилапих прикордонників. Оксана Павлишин, Любомир Чайка. Правда тут. Повернемося до новин політичних. Другий президент України Леонід Кучма очолить делегацію тристоронньої контактної групи на переговорах у Мінську. Про це заявив напередодні чинний гарант Володимир Зеленський. За його словами, переговори заплановані на 5 червня. Що означають такі перестановки у мінському форматі, наскільки ефективними вони будуть для врегулювання ситуації на Донбасі, дізнавалися наші журналісти. А де оплески? Да, де оплески?
Вибачте. Це нормально. Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. Та, схоже, це не про українську політику. І, незважаючи на всі забобони, Кучма знову в ділі. Чинний гарант Володимир Зеленський повертає другого президента України у крісло очільника української делегації у тристоронній контактній групі у Мінську. Я дуже намагався, дуже хотів, щоб це була провідна, професійна і людина, яку поважають в Україні і не тільки за кордоном, на чолі Леоніда Даніловича Кучми. Рішенню запросити Кучму очолити переговорний процес у Мінську передували перемовини з членами як української тимчасової контактної групи, так і закордонними партнерами. У нас є спільна позиція – це відновлення наших переговорів з приводу Донбасу у нормандському форматі і розблокування мінського процесу. І вже 5 червня буде перша зустріч трьохсторонньої групи. У мене є така можливість, і в той групі, яка сьогодні створена в нормандському форматі, зробити свій внесок. І якщо там ми приймаємо рішення дійсно, вони, звісно, повинні бути у якійсь мірі погоджені, то вони в Україні також повинні виконуватись. До слова, врегулюванням ситуації на Донбасі другий президент займається не вперше. Ще 2015-го Петро Порошенко призначив його офіційним представником України у тимчасовій контактній групі. Так от я себе за цю перерву, цю посаду, так сказати, скинув і розумію, що сьогодні є можливість працювати на благо, так сказати, виконання тих проблем, які сьогодні існують в Україні. На думку політологів, камбек старого нового переговорника хоч і є дещо нелогічним, утім не випадковим. Адже пішов він з цієї посади за часів Порошенка з досить дивних причин. Начебто через поважний вік, проблеми зі здоров'ям та й взагалі бажання відпочити в колі родини. Та зараз, заявляє, порох в порохівницях ще є. Тепер виявляється, що офіційна причина була в тому, що із нього робили весільного генерала. І робив із весільного генерала Порошенко. З нього. Тобто він виходить, його просто там тримав, але не хотів нічого виконувати по факту. Це ще і удар в сторону Порошенка, призначення Кучми. І хоч вибір Зеленського є досить неочікуваним, утім кандидатуру Кучми в якості переговорника політологи вважають прийнятною на даному етапі. Це такий ніякий гуру, якому довіряють в команді Зеленського. Но мы также должны понимать, что эта фигура все равно переходная. То есть я думаю, что Кучма будет представлять Украину, возглавлять нашу делегацию в Минске не более чем полгода до окончательной перезагрузки власти. Зеленський хоче показати своєму виборцю, що бачите, я переймаюся мінським процесом, і тому все ж таки це Кучма, а не там умовна Ірина Геращенко, яка там була. То це також хід в контексті парламентської виборчої кампанії. Тобто спроба показати, що Зеленський готовий до певних компромісів, з якими ми можемо частково асоціювати Кучму. Водночас експерти відзначають, що за час свого головування в українській контактній групі Кучмі вдалося домовитися про призупинення повномасштабних бойових дій, а ще відбувався обмін полоненими. Я думаю, якраз тут розрахунок на те, щоб справді зрушити з місця роботу мінської контактної групи. Можливо, в питанні справді обміну полонених. Я не виключаю, що за лаштунками ведуться зараз активні дискусії, можливо, перед майбутньою зустрічю на полях Осаки Путіна і Трампа, майбутнього візиту Зеленського до Трампа. У нас є дійсно дуже конкретні пропозиції, нові рішення, але ніхто територією, суверенітетом України торгувати не збирається. А тим часом стало відомо, що перше, чого вимагатиме Кучма в якості переговорника у Мінську – припинення вогню під час жнив. Світлана Демчук, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». Генеральна прокуратура відкрила справу на главу Державного бюро розслідування Романа Трубу. Про це повідомив речник відомства Андрій Лисенко. Досудове розслідування буде проводити Головне слідче управління Нацполіції України. Зі слів речника Генпрокуратури, 31 травня голова Ради громадського контролю при ДБР Максим Болдін та секретар Ради Надія Корінна подали до ГПУ заяву про вчинення Трубою низки правопорушень. Зокрема, йому інкримінують умисне невиконання рішення суду, службову недбалість, зловживання владою та розголошення даних досудового слідства.
продали посаду у Гостомелі, що на Київщині, місцева громада вийшла на акцію проти селищного голови. Активісти висловлюють чиновникові недовіру та запевняють, що позбавлять його посади. Поруч з тутешніми мешканцями мітингують і робітники житлово-комунальних підприємств. Кажуть, їхнього керівника без жодних на те підстав звільнили просто, коли той перебував на лікарняному. Детальніше про події, що розгортаються у престоличному регіоні, розкажуть наші журналісти. Ремонт доріг, амбулаторій, тротуари та благоустрій. Усі ці послуги селищна рада замовила у місцевого будівельного підприємства. Однак інженер Віталій бідкається. Мало того, що обдурили, то ще й шантажують. В цьому році ще не заплатили і не збираються. Ну там суми, загальна сума більше мільйона. Тобто підприємство в боргах зараз. Податки платяться, люди всі влаштовані, всі кредити беремо, щоб розраховуватися. Та невдоволеними залишилися й інші мешканці Гостомеля. Разом із працівниками ЖКП на акцію проти голови вийшла уся громада. Активісти вимагають звільнення Прилипка з посади. Вийшли висловити недовіру і наполягати на звільненні селищного голови нашого Юрія Ілліча Прилипка. Депутати повинні оголосити зразу відсторонення, а тоді зробити імпічмент йому, тому що він порушує законодавство. Продав посаду. Причиною місцевого бунту стало безпідставне звільнення начальника ЖКП. Ба більше, останній в цей час перебував на лікарняному. Мешканці Гостомеля переконують, роботою підприємства задоволені. Натомість селищний голова запевняє, що має свої підстави, а місце керівника вже зайняте буцімто кращим фахівцем. Ми однозначно задоволені його роботою. І мало того, ми бачили, всі наблюдали, що Юрій Ілліч начебто задоволений був. Очевидно, що Юрій Ілліч просто має таку звичку, продав цю посаду. Йому є питання до фінансової діяльності нашого підприємства. І на час перевірки він звільнив нашого керівника. Розірвав контракт по деяким причинам, тому що були виділені радою кошти, вони не були розраховані по призначенню. Він громадянин і буде робити те, що треба для селища. А можливо і те, що вигідно самому очільнику Гостомеля. Депутати запевняють, голова вже давно перетворив раду на приватну контору і продовжує розглядати громадські потреби як бізнес-проекти. Ще 2 роки тому чиновник обіцяв громаді 2 садочки. Натомість тут з'явилась 1 будівля з дірявими стінами та ще й без даху. Ось он яркий приклад того, що воно вже відвалюється. Раду перепутали з офісом. Рада стала бізнес-центром родини Прилипків. Не звертається увага на громадян України, як каже, але це мешканці нашого селища, які за нього голосували. Самому Прилипку вже інкримінують шахрайство та розтрату бюджетних коштів, яких у скарбниці, як запевняє голова, і так немає. Ну, люди завжди є, які не задоволені, що ти не зробив. Я не можу побудувати садочок, який приблизно коштує 30 мільйонів, у нас в бюджеті заложено 3. Як можна побудувати, скажіть мені. Відсутність соціальної інфраструктури, дорожніх розв'язок, суцільні затори та переповнені дитячі садки і школи – усе це реалії Гостомеля. У нас вирубуються ліси, у нас забудовується ліс, у нас не передбачено, взагалі немає перспективного плану розвитку, у нас не передбачені місця для будівництва всієї необхідної інфраструктури для забезпечення життєдіяльності територіальної громади. Тож активісти все ж наполягли на своєму. І вже цього четверга на позачерговій сесії депутати винесуть питання про недовіру гостомельському голові. Новини «Правда» тут. Угода з Туреччиною про запровадження зони вільної торгівлі готова на 99%. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Василь Боднар. Він повідомив, що наразі неузгодженими залишаються питання, пов'язані з тарифами на сільськогосподарську продукцію і певна частина сфери послуг. Звичайно, ми не можемо піти на якісь поступки, які могли би зашкодити національному бізнесу. Але ми підходимо до переговорів конструктивно і в даному випадку не потрібно чекати швидких політичних рішень, а готуватися до того, щоб угода була збалансованою, відповідала б нашим національним інтересам і була прийнятною для турецької сторони, додав Боднар.
Британія та Німеччина закликають провести засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації у Судані. Напередодні у столиці Хартумі бойовики приступили до активних дій по припиненню народних хвилювань на площі біля будівлі Міноборони. Силовики перекрили усі центральні вулиці Хартума і застосували зброю. У результаті зіткнення загинули понад 30 осіб, сотні отримали поранення. Такі дії армії Судану різко розкритикували США, Великобританія, Німеччина, а також генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Вони виступили з вимогою припинення насильства в цій африканській країні. Проведення засідання Ради безпеки ООН очікується сьогодні. Нагадаю, державний переворот стався в Судані у квітні цього року. Президент країни Омар Аль-Башир був відсторонений від влади, а пізніше його запроторили у в'язницю. Влада перейшла до військової ради, однак народні протести не вщухають. Прем'єр-міністр Італії Джузеппе Конте погрожує скласти повноваження. На цей крок він зможе піти у випадку, якщо партія Ліга Півночі і Рух П'яти Зірок з керівною популістською коаліції не досягнуть згоди. Цитую, я прошу обидві ці політичні сили зробити вибір і сказати, чи хочуть вони, як і раніше, виконувати зобов'язання в рамках роботи уряду. Кінець цитати. Зауважу, відносини між цими двома партіями погіршилися під час виборчої кампанії до Європарламенту. Під час виборчих перегонів Ліга Півночі обійшла партнерів по коаліції з результатом у 34% голосів. Згодом з'явилися чутки про те, що лідер партії Матео Сальвіні може відмовитися від коаліції. Про інші події, якими жив світ, дивіться у нашому міжнародному огляді. Військовий аеродром у сирійській провінції Хомс зазнав ракетного обстрілу. Попри те, що кілька ракет вдалося збити, зруйнований один із військових складів. Армія оборони Ізраїлю опублікувала відео ракетного удару по Сирії. Скільки саме боєприпасів ізраїльська армія випустила в бік агресора, невідомо. Щонайменше троє сирійців загинули та ще семеро поранено. Армія оборони Ізраїлю вразила дві артилерійські батареї і одну зенітно-ракетну батарею G-75. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху повідомив, що особисто віддав наказ завдати ударів по цілях у Сирії у відповідь на ракетний обстріл голландських висот. У результаті повеней, що виникли у Румунії через проливні дощі, уже загинуло 5 осіб, зокрема четверо дітей. Тіло загиблого туриста виявили у річці Прахова. Напередодні у повітовому інспектораті міста підтвердили загибель ще 4 дітей, тіла яких також знайшли у річці. Минулого тижня у більшості румунських повітів пройшли рясні зливи із градом, а в кількох повітах країни досі оголошено червоний найвищий рівень небезпеки. Наразі рух автомобільного транспорту повністю закритий на 7 національних автомагістралях. Найважчою залишається ситуація у повітах Ковасна, Сочава, Вранча, Клуж і Арат. Через зливи, що обрушилися на Румунію, близько 200 домашніх господарств на території повіту Арат опинилися повністю під водою. Рятувальні служби Румунії працюють у посиленому режимі для усунення наслідків стихії. Тисячі прихильників опозиції вийшли на вулиці албанської столиці Тирани, вимагаючи відставки прем'єр-міністра Еді Рами та дострокових виборів. Унаслідок сутичок з правоохоронцями поранено 10 поліцейських та 3 демонстрантів. Рама йде геть, вигукували мінтенгарі, кидаючи в правоохоронців петарди, каміння та димові шашки, попри заклики організаторів протестної акції утриматися від насильства. Посольство США в Албанії засудило такі дії протестувальників та закликало опозицію до діалогу із владою. Правлячу албанську соціалістичну партію та її очільника звинувачують у фальшуванні результатів виборів та корупції. У відставку пішла лідерка соціал-демократичної партії Німеччини Андреа Налес. Її поліцила разом із блоком Християнсько-демократичний союз на чолі з канцлеркою і формує керівний орган. Ми продовжимо роботу уряду з усією серйозністю і в першу чергу з усією відповідальністю, заявила Ангела Меркель під час засідання керівництва партії у Берліні. Вона додала, що поважає рішення Налес про відставку з посади голови партії у Бундестазі. Налес у свою чергу раптове рішення пояснила програшем на загальних виборах до Європарламенту. У Нідерландах стовпчики термометрів піднялися до позначки 31 градус тепла за Цельсієм і досягли рекордного рівня. Востаннє така аномальна спека була зафіксована тут понад 70 років тому. Однак тоді позначка не перевалила за 30 градусів. Наразі, аби врятуватися від спеки, люди від самого ранку вирушили на морське узбережжя в Гаагу, чим спричинили затори на дорогах. При цьому через велику кількість охочих потрапити до водойми деякі в'їзди на пляжі перекрили. Усі парковки біля моря заповнені велосипедами, скутерами, мотоциклами та автівками. Рух транспорту наразі залишається обмеженим.
Американський кінорежисер Девід Лінч отримає перший Оскар за видатний внесок у кінематограф. Таке рішення прийняла Рада керівників Американської академії кіномистецтв. Ці нагороди, що присуджуються академією щороку, відзначають людей, які присвятили себе творчому життю та зробили видатний внесок в нашу галузь і за її межі, зазначив президент академії Джон Бейлі. Вручатимуть нагороди на спеціальній церемонії в Лос-Анджелесі 27 жовтня. Девід Лінч є представником американського незалежного кіно, володарем Золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю і Золотого лева Венеціанського кінофестивалю за внесок у світовий кінематограф. За свою довгу кар'єру зняв всього 10 повнометражних картин. Такі фільми, як «Людина-слон», «Синій оксамит», «Дикі серцем» стали класикою кіно. Найбільшу популярність Лінч отримав після виходу містичного серіалу «Твін Пікс». Таким був наш випуск новин. Побачимося вже ввечері і підсумуємо добу, що минає. На все добре.